Нещодавно медіа звернули увагу на те, що серед російських військових підрозділів, які зазнають найбільших втрат в Україні, є формування з Республіки Дагестан. Вони воюють переважно на Донбасі. Ми дослідили присутність дагестанців в Україні і виявили, що є і загиблі, і ті, хто давно не з'являється в своїх соцмережах, але є і живі. Ми проаналізували списки 136-ї мотострілецької бригади з Дагестану і зараз розкажемо вам про тих, кого нам вдалося ідентифікувати. Привіт, мене звуть Василь Бідун. Я журналіст агенції розслідувань «Слідство.Інфо». Сьогодні я розповім вам про військових з Дагестану, які воюють на нашій землі за наказом Путіна. Республіка Дагестан – суб'єкт Російської Федерації, що входить до складу Північно-Кавказького федерального округу, межує з Азербайджаном та Грузією. Одна з найбільших військових частин, яка розміщена на території Дагестану – 136-та окрема мотострілецька бригада. Півтора місяці тому Головне управління розвідки Міноборони України опублікувало кількатисячний список військовослужбовців цієї бригади. Варто зазначити, що невдовзі цей список поширили у спільноті 136-ї бригади в соцмережі ВКонтакті. Ймовірно, після цього росіяни почистили свої онлайн-профілі у соцмережах і стали обачнішими. Незважаючи на це, нам таки вдалося встановити кількох військовослужбовців з Дагестану. Тиждень тому Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про величезні втрати 136-ї бригади на Донбасі. Батальйонна тактична група 136-ї окремої мотострілецької бригади, яка діяла на Курахівському напрямку, зазнала значних втрат в живій силі – до 250 осіб та втратила до 10 одиниць реактивних і ствольних артилерійських систем. Служба безпеки України перехопила телефонну розмову окупанта, який стверджував, що дагестанці тікають з поля бою. Чечены, дагестанцы, да хуя, просто ушли, ибо это не наша война, а сказано пишите, и как уезжает Россия, понял? Судячи зі списку, опублікованого розвідкою, командиром 136-ї бригади є 45-річний полковник Роман Дімурчієв. Російські пропагандисти самі підтвердили його участь у бойових діях на території України. У пропагандистських медіа розповідали, як вправно Дімурчієв бореться з українськими націоналістами. А ось старший лейтенант Тажиб Курбанов, заступник командира роти з воєнно-політичної роботи. Менше ніж через місяць після вторгнення в Україну його родичка повідомила у соцмережі про загибель окупанта під Маріуполем. На той момент йому було 33 роки. Родичам розповіли, що Курбанов загинув героїчною смертю. Насправді ж він та його поплічники нищили мирне місто Маріуполь. Український проєкт «Іщи своїх» невдовзі опублікував закривавлені документи Курбанова. Попри те, що онлайн-сторінка самого Тажиба Курбанова не активна, ми знайшли профіль його давнього товариша, на якому є чимало фото окупанта. А ось ще один загиблий дагестанець – рядовий Гузейн Ірасханов. Як писали у місцевих групах, він був убитий в Україні в ході спеціальної операції. Судячи зі списку ГУР, влітку йому мало б виповнитися 27 років. А тепер давайте поговоримо про військовослужбовців 136-ї бригади, загибель яких в Україні наразі не підтвердилася. Одним з найцікавіших персонажів, якого нам вдалося встановити, є ось цей. Паша Барінов – псевдонім. Насправді його звуть Павел Хорошайлов. У списку ГУР він фігурує як начальник штабу, заступник командира дивізіону 136-ї бригади. Павлу 33 роки і він має звання майора. На увагу заслуговує сторінка сестри Хорошайлова Поліни «Совок і возвеличення совєтської ідеології». На сторінках родичів Павла знаходимо ось цю фотографію від 2017 року. На формі росіянина бачимо шеврон 136-ї бригади. Ну і трішки драми. Ось спільне фото, якому більше 10 років, Павла з братом Сашею. За іронією долі, Саша проживає в Києві і є справжнім патріотом України. Ми зателефонували за номером Павла Хорошайлова. Чоловік, який взяв слухавку, не захотів з нами спілкуватися, але потім надіслав скріншот повідомлення. По предварительным данным, на территории Украины во время проведения специальной военной операции героически погиб майор Хорошайлов Павел Валерьевич.
Також, ймовірно, участь у воєнних діях на території України у складі 136-ї бригади брав молодший сержант Олександр Головко із Ростовської області за посадою начальник апаратної. Місяць тому йому мало виповнитися 23 роки. Цікаво, що востаннє свою сторінку ВКонтакті Головко відвідував аж 18 лютого, за тиждень до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тож, ймовірно, що росіянин вже більше ніколи її не відвідає. Щоправда, підтвердження загибелі російського військового ми поки не знайшли. Батьки ймовірного окупанта у соцмережах не видають інформації про сина. Водночас матір Головка поширює всілякі пропагандистські дописи на підтримку війни в Україні. Батько Головка воює в коментарях на сторінці 136-ї бригади ВКонтакті і запевняє, що якби була мобілізація, першим пішов би у військкомат. 24-річний механік-водій Олексій Загоруйко востаннє був онлайн майже місяць тому. Звання рядовий. Росіянин приховав свою сторінку ВКонтакті. Втім, чимало фотографій з ним ми знайшли у соцмережах його родичів та знайомих. Дружина росіянина також щедро ділилася спільними з ним фотографіями. А через місяць після російського вторгнення в Україну опублікувала вірш зі словами: «Жди, я вернусь назад, я к тебе приползу самым новеньким и живым, я твое ожидание превознесу до красного неба, я сберегу себя от ножевых, гранатометных и пулевых». 26-річний сержант Владислав Безруков з Астраханської області також приховав свою сторінку. Але на відміну від попереднього росіянина, він був у мережі відносно недавно. Судячи зі списку ГУР, Безруков обіймає посаду командира відділення. Мати росіянина активно поширює в соцмережах дописи на підтримку війни Росії проти України. Ми зателефонували матері Владислава. Вона не підтвердила, але й не спростувала участі у так званій спецоперації свого сина. Что это вас, журналист, интересно, заинтересовал мой сын с какой-то стати? Потому что он числится в списках 136-й бригады. Вы со стороны Украины? Молодой человек, звоните мне. Конечно, Да? конечно, да. Ну, конечно, со стороны Украины. Вы с ВСУ? Нет, я журналист. Независимый журналист. Я хочу разобраться. Вот независимые журналисты вообще интересуются у командиров, а не у матерей. Не, мне кажется, у матерей больше До информации. свидания, Ну, молодой человек. Желаю вам Смотрите, здоровья. я хочу разобраться, с ним все в порядке. Он надо в с ним России, разбираться. или он Неважно. в Украине. Это вас не волнует, А это почему- меня волнует. Почему ви не До можете свидания. відповісти? Отже, як бачимо, російські військові з Дагестану також воюють в Україні, переважно на східному напрямку. А їхні сім'ї регулярно отримують похоронки і ховають своїх чоловіків і синів як героїв, які начебто рятують Україну від націоналістів. Ми й далі продовжимо стежити за дагестанцями та іншими окупантами, які вторглися на нашу землю і вбивають мирних людей. Нагадаю, що наша команда системно працює над ідентифікацією російських військових, які вчиняють воєнні злочини в Україні. Ми опублікували вже з десяток відео, на яких детально розповідаємо про кожного окупанта персонально. Тож підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропустити чергових викриттів, а також підтримайте нас фінансово.